Всім привіт, це той самий сталкер з нашим улюбленим персонажем. І ви, скоріш за все, подумали, що це звичайне проходження, яких на ютубі вже хоч тупою їж. Ні, бо я знаю, що ви любите страждання. Саме тому я вирішив пройти його з ножем на максимальній складності. Але я давно не грав у сталкер, тому спочатку вирішив обрати щось менш складне, а саме проходження з пістолетами. Але без хіла, тобто аптечок, бинтів та ковбаси. Але артефакти навіть хіл я можу використовувати, бо з мінімальним ХП ви будете слухати це. Тому займайте зручну позу, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та натискайте на колокольчик, якщо хочете продовження. До речі, після цього проходження одразу буде старт з ножем. Біжала на пофіг. А чому в мене того артефакту не було на поясі? Що це таке? А ти чого такий довольний? Ладно, фіг з тобою. Кабани все ще тут лежать. Там якась війна. Все як завжди. Ви ще волю все називаєте наркоманами. Ти що прийняв, тип? Блін, у цього теж якийсь приход непонятний. А що тут у вас таке? А ти чого на мене цілишся? Не убивай мене! Твого напарника зараз будуть вести на запрошену фабрику! Це все, що я знаю, бля, буду! Так, оце давай. Хоча ні, це мені не потрібно. А, і бинти мені не потрібні. Стоп, а чого тут два тіпа? Десь ще бандити є? Чи що? Та фіг його знає. Так, а... Стоп! Це ж те саме повод, де іноді спамлюються артефакти. Але артефактів, на жаль, немає. На витривалість. Вони ж спамлюються тільки ночі. Боже. А я так вже понадіявся. Скоріше за все, це буде єдине моє проходження без артефактів на витривалість. До речі, нещодавно подивився трейлер Stalker 2 новий. У мене від тієї плоті якась крінжа почалася. Ну а де ничка? А тут мене аномалія шльопне. А тут? Тут вроді не ш... А де схованка? На машині, що ли? Чи що? Не зрозумів. А, непогано. Ти що треба? Все ясно. Довго ці з бандитами працюють. Якщо мені це буде по силам, треба їхню базу вирізати. А поки що ходімо до кабана. Що тобі потрібно? На помощь? О, все, понятно. Ні, я тобі не буду допомагати. А тут що таке? Що за зборище трупів? Хтось кетчуп розвив. Тіпи, халявний лут. Дайте мені халявного лута. У вас тут що? Вечірка якась була чи що? Скільки тут кетчупу розлито? Не поняв. На всякий лут. А, понятно. Мені ці трупи не потрібні. Мені потрібен лише нові штани. Тіпи. Блін, який я косий. Давайте забігаємо, тікаємо сюди в дирку. Тут хтось розповів багатьох для нас спеціально. Далі тікаємо сюди наверх. Ти що там виглядаєш? Ні, ну це пістолет набагато. Понятно, понятно. Я що хотів, до речі, сказати, цей пістолет набагато зручніший, ніж Ворд. Хотів я це сказати і передумав. Так, оце все викидую. А, і цей артефакт теж, тому що... Мене кровотеча просто зіжре. Давайте так, на повні ХП пробіжу вже. Стоп, по-моєму, тут патрони десь були бронебійні теж. Аптечку візьму, але використовувати її все одно не зможу. Де? Я аж підскочив. Ви що робите?
Так, ладно, давай заново артефакты поставлю на відхил. Шо, ё-моё, кончені чи шо? Так, типу, в тебе... О, нормально, в тебе топовий артефакт на мінус кров тече. А ні, не топовий, але, ну, все одно непоганий. А, серйозно? Зря ж купував чи шо? А де тут трупу? А, тобі там зручно? Слышь, фраєр, щас ти у нас крякнеш! Кря-кря. І справді крякнув. Не обманули, типи. Не обманули. Давайте тепер без цих кря-кря. Не треба нікого прикривати. Давайте мирно розійдемося. Мені лише потрібен ключ від кобана. Блін, тепер страшно. Нічого не видно з цих пістолетів. О, ще артефакт. Щось багато артефактів сипить. Та йо-моё. Задолбал. Все. А що тут радійка таке? Я не бачу, куди там треба стріляти навіть. Типи, заспокойтеся. По-моєму, це був самий тупий сейв за всю історію сейвів. Ну, майже встиг. Але це був реально самий тупий сейв за всю історію сейвів. Я хз, ну, типа, тут чел з обрізом, там чел з МП5, по-моєму, сидить. Чи з гадюкою, як тут правильно. Хоча можна різко заскочити туди наперед, типа, заникатися за той контейнер, можливо, так виживу. О, нарешті. Я вижив. Тепер чекай. Що? Стоп, що? Що це було таке? Типи, я знаю, що ви читер, але ну не так, давайте хоча б не так, не паліться так. Ой. Що? Хорош. Так, забаньте, будь ласка, цього чомоного маловіка, бо він щось офігел зі своїми підрубами. Через нею стріляю. Так, давайте туди-сюди забіжимо. Так, тепер сюди. Цього з обрізом немає. Де той чел з калашом? А, ну тут без шансів. Ну тут без шансів. У мене ж язик заплівся. Він просто виходить і воу мені дає. Йому по кіберспорт піти. Насправді. Я бачив у коментарях у шорсах, де хто писав про те, що я стріляю мимо голови у тіло. А ви самі спробуйте стріляти у голову з пістолетів у сталкері, це ж крінж. Тут приціл розміром з тіла моба.
Тут я явно попадал. Куди треба. Ти здох, фраєр! Я в курсі. Я в курсі. Дякую. А звідки мене зараз вбили? Ну цей чел за брізом, він в стані. А, це той тип з підрубом. Знову через стіну мене вбив. Боже. Ці бандити навіть гірші за воєнних. Давай, спускайся, собака сутула. Ага. Угу. Навіть так. Ладно, давайте спочатку знайдемо того тіпа, який тут не є, що йому фраєра вбили. Давай сюди патрони. І схованку під назвою схованка. Який ти оригінальний. А ти звідки ви ще прийшов? Не понял. Заспокойтесь, типи. Я вірю. Якщо це той самий читер, то я дуже задоволений, що я його так швидко вбив. А що, звичайні патрони закінчилися? Так, пішов під бронебійню. О, нарешті. Оце так пощастило. Так, там один, по-моєму, десь знизу. А ну тут я хаза, що робити. Нормально, тип мене. Нормально, тип мене. Ви мені дасте сказати, що? Щось, чи що? Що це таке? Ага, вже настав капець. Звідки ви вилазите? Я думав, гірше за війни вже нікого не буде. Я хочу закрутити, я там стріляв. Але в мене наступне питання. А що тут тип у тюрмі сидить? Ти ранули мене. Навіть двоє. Що ви тут забули? Я з вами закриюся, але ви не проти? Вітюха Батон і Ілюха Бубон. Закрилися у камері і сиділи тут. Чо, ти нормально? Я навіть пістолет медленніше перезаряджаю, ніж ти свій автомат. Що у нас тут склад з автоматами? Енергетик — це те, що мені потрібно.
тут. Ну, ладно, я думаю, більше не знадобиться мені аптечок. Це все не потрібно. І тут нічого немає. Подивіться просто на міні-карту, скільки тут трупів. О. А оце мені подобається. Давай все сюди. Коли пройду в гру, нап'юся в усмерть. Ні, не треба, не бийте тільки. Ви де там кричите? А. Ну ладно. Тут, по-моєму, один. Ну, кепчик так і торчить. Я не знаю, коли мене пістолет задирається, я стріляю далі прямо чи кудись уверх. От і все, братан. От і все. Тиранули мене, пацани. Згоден. О. Пацани, не стріляйте у мене заложник. Все. Потерпи, кабан. Скоро все буде нормально. Чи не буде? Нічого цікавого немає. Давай, пацани, нападайте. У мене ваш кабан. У заручниках. Давай, стріляй. Хорош. Ви все бачили, я не вбивав кабана. Це були бандити. О. Да, я згоден, мені такий капець вже настав, що типу ви мене вже нічим не здобуєте. Звідки там виліз? І вас, по-моєму, двоє було. Де ще он сидить? І куди ти поповз? Ну, тупо, чи вона казала на фізрі гусіним шагом бігати? Чи ходити? Все, нарешті. Ця катавасія закінчилася. Тепер лутаємося. Відтікаємо.